Добрий день, в ефірі новини на Суспільному, у студії Оксана Хлібус. Ми продовжуємо стежити за перебігом подій в місті та області, тож починаємо наш випуск новин. До серпня цього року керівництво Херсонського професійного ліцею харчової промисловості має усунути порушення пожежної і технічної безпеки у навчальному закладі. Такий припис видав суд після позову головного управління ДСНС на ліцей. Інакше закладу загрожує закриття, розказала виконувачка обов'язків директора Аліса Щербіна. У ситуації розбираються наші кореспонденти. Зараз про це коротко. На сьогоднішній день комерційна пропозиція по напрямкам, які ми повинні виконати, пунктам припису, які залишилися в нас, із 21 ми виконали всі. Залишилося 5, але 5 непідйомних для нас. Це розробка проєктної документації системи пожежної сигналізації, яка складає 39 426 гривень. Тільки проєкт. Це виконання монтажних і пусконалагоджувальних робіт системи пожежної сигналізації. Це майже 600 тисяч гривень. Це проєкт та виконання робіт з вогнегасної обробки дерев'яних конструкцій покрівлі 49 тисяч, ну майже 50 тисяч, придбання протипожежних дверей і укомплектування всіх пожежних кранів пожежними рукавами та стволами. Значить, двері – це десь 19 тисяч, укомплектування – це десь 6 тисяч. Тобто загальна сума отримується 707 тисяч 507 гривень. І на таку суму ми не можемо. Держава нам їх не дає. Ми скільки грошей не заробимо. У Херсоні відбувся перший мистецький діатон «Музей генерують ідеї». Переможець проєкту отримає 100 тисяч гривень на створення арт-об'єкту у Херсоні або в області. Як проходила презентація творчих проєктів, дивіться далі. Марія Куліковська розробила проєкт мильної скульптури. Вітер і погода будуть поступово оголювати металевий каркас у вигляді жінки. Пропоную розмістити об'єкт у річковому порту Херсона або залізному порту. Скульптура має дивитися у бік окупованого півострова, говорить жінка. Сама мисткиня родом з Керчі. Мої мильні скульптури були розстріляні саме в ДНР, як мішені, через те, що це були жіночі скульптури в вигляді жіночого тіла, це зліпки з мого тіла. Потім я починала більш досліджувати саме історію мила, миловаріння, і там і багато виявилось таких фактів, що в мильну основу стріляють на стрільбищах для того, щоб тестувати зброю перед тим, як відправити, продати на конфліктні території. Конфліктна територія тут дуже близько, тому це один із таких символічних моментів є. І жіноча фігура, тому що жінка досі є найбільш така вразлива частина суспільства. Роман Громов з Одеси запропонував металеву конструкцію. Метал довговічний, не дуже дорогий у закупівлі та виготовленні. Його найкраще використовувати у міських інсталяціях. Одну інсталяцію ми пропонуємо поставити на пляж Лілеї, а інше у сквері Пушкіна. Також ми розуміємо розвиток інфраструктури біля цих інсталяцій. Олена Бориш по лиці команді разом з Гамлетом Зіньковським. Ідея митця – створити арт-об'єкти на стінах будинків у Херсоні, розказала вона. Ми працювали над проєктом, який називається «Шляхи змін». Це 10 арт-об'єктів, розміщених у центрі міста, у вигляді такої навіть карти вже. Ми потрошку вже розуміємо, де це буде розташовуватися. Дуже цікаво попрацювати з туристичною непривабливістю міста, з цим буде всі працювати з такими речами, як внутрішній світ людини, з тим, що багато хто в країні не помічає, що йде війна. Мистецьке ідеатон організувала громадська організація Museum for Change за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку та проєкту зміцнення громадської довіри. У складі журі представники Агентства США з міжнародного розвитку, директори Херсонського, Одеського та Бердянського художніх музеїв та голова Херсонської обласної державної адміністрації Юрій Гусєв, розказав координатор Станіслав Дрогаєв. Херсон має дуже великий потенціал, який не є реалізованим, а плюс наші партнери USAID та проєкт UCBI, він є, по суті, це має фокус на Приазов'ї, як такому місці, який з одного боку є близьким і до Сходу, і до Криму, але з іншого боку не завжди є охоплений такими мистецькими проєктами, креативними проєктами, до яких можуть долучитися звичайні мешканці. Ми працювали над проєктом створення
об'єкту в місті для дітей, інтерактивного, де є гойдалка, де є скалодром, скамійка. І все це зроблено з переробленого пластику, саме з кришечок від пляшок. То ця курка є прикладом, що можна кришечки не викидати, а збирати. І це в Херсоні цим за це буде відповідальне проєкт «Серце херсонців», який в фабриці стоїть, серце таке. Я вчуся на маркетолога, тому для мене це був дуже гарний шанс трошки більше дізнатися про те, що взагалі зв'язане з моєю професією. І я активістка, я хочу змінити Херсон, тому я вступила в цей проект. Скульптор з Кривого Рогу Михайло Маркін запропонував створити композицію біля ТРЦ «Суворовське» у Херсоні. Сенс скульптури – людина втрачає сон, випадає з зовнішнього світу через гаджети, говорить митець. Мета – привернути до цього увагу. Ми проводили екскурсію, і ми так показували те місто, і воно мені просто здалося ідеальним для цього, знаєте, це як сфінкс, і тоді в вашому Херсоні може з'явитися некий такий новий, як це, Єгипет. Без таких гаджет вони будуть транслювати новини, важливі для херсонців. Участь у мистецькому ідіатоні музеї «Генерують ідеї» взяло 10 команд – 60 людей – з Херсона, Одеси, Бердянська, Полтави та Кривого Рогу. Переможницею стала мисткиня Дар'я Кольцова. Реалізувати проєкт потрібно за 6 тижнів. Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, новини на Суспільному, Херсон. У Херсоні закінчився 12-й театральний фестиваль «Лютий-февраль-2020». Його закриття широко проходить 9 лютого – у день народження Всеволода Мейергольда, який починав свою кар'єру в Херсонському театрі. Завтра утром встану, побіду в сад. Ой, якщо б я могла уснути. Я не спала всю дорогу, томило мене безпокойство. Третього дня Петр Сергійович приїхав. Сценарій перформансу до дня народження Мейергольда щороку один. Охочі збираються біля будинку, де раніше жив режисер, і читають п'єсу Чехова «Три сестри», розказав Дмитро Багненко, який бере участь в акції «Всьоме». За історичними даними, перша його п'єса, яка була поставлена в Херсоні, це «Три сестри» Чехова. На той момент це була нова драма. Антон Чехов був драматург, який писав саме у цей період, і Мейергольд, це була його позиція, вони хотіли ставити саме нову драму. Ми просто відкриваємо де завгодно цю п'єсу і читаємо по ролях. І будемо також пити вино, яке любив пити Мейергольд, ріслінг. Фестиваль «Лютий-февраль» проводять за підтримки Херсонського центру імені Всеволода Мейергольда, розказав Леонід Єжуров. У рамках фестивалю проходять читки п'єс херсонських авторів. Перше, чому, що впроваджував Мейергольд, це і новації у мистецтві, це знаходити якісь нові способи розказати історію, це непобоювання використовувати якісь сучасні мистецькі з інших форм мистецтва. Для мене головне – це темп, це те, що історія буде розказана і цікаво. І може цим і єднає мене з методом Мейергольда, але можливо це перебільшення. Фестиваль «Лютий-февраль» проводить із 1 по 9 число, адже 2 лютого режисер Всеволод Мейергольд був розстріляний у Москві 1940 року. Оксана Хлібос, Владислав Купрієв, новини на Суспільному, Херсон. На цю годину ми на все. Більше оперативної інформації дізнавайтесь на нашому сайті Суспільне медіа та на наших сторінках в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон. А вже о 17-й годині тут ви побачите і почуєте більше інформації від моєї колеги Ксенії Сіліної. Гарного вам продовження дня!